Вітаю глядачів. Сьогодні подивимося ось таку цікаву вантажівку від виробника Atlas. Це IFA H6 Keeper. Keeper – це в перекладі самоскид. Ось така цікава моделька. Вона була ось в такій коробці запакована. Ось така величезна коробка. Купив я її в радіаторі, підвернулася нагода, там якраз зараз акції, знижки, вона майже в половину ціни продається. І я її вирішив взяти для колекції. В такій от коробці, то ще всередині такий блістер. Блістер і підставка була ось така. Підставочка з імітацією плитки, бруківки. Ось, написано IFA H6 Keeper. Я вже її зняв, тому вже не хотів назад чіпати на підставочку. Ось така вантажівка, вона розроблена в Німеччині, в радянській окупованій зоні, відразу після Другої світової війни. На Автоюніон або ще Хорг. Представлений в 1951 році на Лейпцигській весняній ярмарці. Виготовлявся з 52 по 1959 рік на автозаводі Ernst Grube Werdau. Це була вантажівка в Німецькій Демократичній Республіці на той час з найвищим корисним навантаженням, яке складало 6 тонн, і характеризувалась вона високою надійністю. Ось така цікава вантажівочка. Давайте ж оглянемо ближче. Фари окремими детальками, а повороти вилиті разом з кузовом. Кабіна металева, а все решта пластмаса, рама і кузов пластмасовий. Також щітки лобового скла, окремі детальки і дзеркала бокового огляду. Також тут ручечки, щоб сідати в кабіну, вони окремі. А дверні ручки профарбовані, просто вилиті з дверми разом. З вікна такі навколо вікон профарбоване чорне, що імітує ущільнювач скла гуму. Така гарненька, яскрава вантажівочка. Гарно вона буде виглядати на стелажі. Крила в неї пластмасові вже. Так, салон. Салон в неї срібним кольором, панель приладів і кермо. А сидіння блакитним кольором, таке як кабіна. Профарбовані. Так, рама червона і диски коліс. Знизу таке досить простеньке. Видно імітацію баків. Газовивідна система окремою деталькою срібним кольором профарбована. Є написи. Ось тут написано масштаб 1 до 43 IFA H6 Keeper Made in China. І тут значок East. Значить, це виробляє East Models для Атласу. Ось така цікава вантажівочка. Так, кузов підіймається в неї. Ось тут видно ще імітацію там балонів. Ось тут такі на кузові для буксирування є така залізяка, що мають тягнути її, якщо щось. Фарков такий ззаду. Ззаду стопи повороти профарбовані, вилиті разом з рамою. Ось вам
Видно. Ось, диски тоді все непогано пророблені. Ось такі. Вони без отворів. А ці місця, де мають бути отвори, профарбовані чорним кольором просто. Ось така цікава вантажівочка. Ось. За таку її повну ціну я б, звичайно, її не купував, бо вона задорога. Вона так коштувала 800-900 гривень. А зараз йде якась акція, вона, я ще раз повторюсь, наполовину дешевше. І вирішив її придбати. За цю ціну вона, її можна купити. Ось таке. Йдемо зараз її поставимо на своє місце. Ось поки що вона в мене буде тут стояти поруч вже з подібною іфою цистерною. Ой, тут чепель біля неї поряд. Ось, ось так поки що місця маловато, але нехай буде поки що так. Що ж, дякую за увагу. До зустрічі.